Доброго дня, в ефірі рубрика «Рекомендації психолога». І з вами в студії Тетяна Шкурапет, практичний психолог, а також практичний психолог, психотерапевт, майстер системного моделювання і сексолог Павло Стегні. Сьогодні у нас така велика концентрація психологів на квадратний метр в нашій студії, тому що ми будемо сьогодні обговорити таку важливу і цікаву тему, а саме безпека клієнта при зверненні до психолога і психотерапевта. Поняття безпеки є для особистості базовим, так як воно забезпечує його відчуття комфорту. І в травмуючих ситуаціях чи стресових цей комфорт порушується. І це, в принципі, є основною з причин для звернення до психолога. І хочу тебе зараз запитати, як у практика з досить таки великим досвідом, чи всім людям потрібно звертатися до психолога, і чи всім їм потрібна психологічна допомога? Доброго дня, друзі! І я хочу, от, можливо, це не зовсім правильно, але запитанням відповісти на запитання. От скажіть, а чи всім потрібна медична допомога? Ну, я думаю, що практично всім людям це потрібно. Звісно, що якщо в людини міцне здоров'я, потужна імунна система, енергетика, якісь хоча б елементарні медичні знання, він може з якимись хворобами, да, от, справитись самостійно, але якщо хворіють всі, проблеми більш серйозні, в нього такий вибір, або самому ставати лікарем, да, або звертатися все-таки за допомогою. Те ж саме я можу сказати про сферу психіки, і психологічні проблеми існують у всіх, хтось, і це дуже добре, до речі, вважаю, самостійно хоче їх подолати, але є певна межа, є певний рівень складності цих проблем. Коли потрібно звернутися до психолога, щоб не витрачати час на те, щоб самому ставати психологом. А ще є такі проблеми, які, в принципі, їх не може навіть психолог висококваліфікований допомогти собі сам. Тут є така своєрідна, да, ситуація, я в таких випадках пояснюю, що, знаєте, найкращий хірург не буде робити собі таку операцію, да, з видалення апендициту, хоча він це робить ідеально. Тому ми всі звертаємось, і це, до речі, частина нашої традиції, да, нашої професії, звертаюся до інших психологів. Ну, тобто навіть психологам потрібні свій психолог. Психологи, так, я вже неодноразово говорила про це на своїх ефірах і нашим глядачам пояснювала, що психологи теж люди, і ми також звертаємося до психологів. Хочу сказати, що також існує серед клієнтів один із найпоширеніших міфів про те, що до психолога звертаються лише хворі люди, і якщо вже звернувся до психолога, то все, психолог все тобі розрулить, і ти нічого не будеш там особливо приймати участь. Насправді, потрібна все одно певна самостійність при вирішенні проблем, тому що, ну, психолог не бере відповідальності за ваші дії. Тобто якась така і свій вклад потрібно також зробити. Ну, а якщо є такі проблеми і є відчуття, що не справляєшся з своїми якимись там стресами і проблемами, то, звісно, краще звернутися до спеціаліста, щоб не поглибити більш травматизації. Я, наприклад, знаю людей, які мають дуже серйозні певні якісь психологічні проблеми, але не звертаються до психолога саме тому, що, ну, банально бояться, що їм стане або гірше, або щось піде не так. І чи виправдані їх побоювання? Ви знаєте, я скажу так, що частково виправдані. Справа в тому, що психологічна допомога в більшості випадків вона починається з розповіді про проблему, розповіді про питання, да, яке привело клієнта до психолога. І досить часто спонтанно людина потрапляє в переживання, пов'язані з цією проблемою. Якийсь, можливо, навіть психологічний біль з'являється, і насправді це неприємно. Насправді, да, ось таке відбувається. І ще крім того, є такі види терапії, які можуть, ну, використовувати перепроживання травматичних подій, і там також це досить неприємно. Але я хочу сказати, що, ну, тут є певний такий парадокс. Ця людина насправді в чомусь права, якщо вона не йде до психолога, але з іншого боку, цей біль, цей негаразди, цей психологічний дискомфорт є в її житті і регулярно до неї приходить. Да? Тобто, побоюючись один раз в терапевтичному форматі прожити цей біль, він, ну, проживає його неодноразово
в своєму житті. Тому я думаю, що все-таки краще прийняти рішення прийти, знаючи все-таки про те, що буде важко, але знаючи і про те, що це можливо взагалі повністю закінчиться і зміниться життя на краще. Так, повністю з тобою тут згодна, тому що хочу зауважити, що будь-яке вирішення проблеми відбувається через труднощі, навіть якщо ми цю проблему вирішуємо у власному житті. Я можу порівняти процедуру психотерапії, так, я сама ні брала участь з певною якоюсь профілактичною ін'єкцією, яку ми робимо, або ін'єкцією при лікуванні, якщо брати приклад з медичної сфери. Ну, іншого виходу немає, ніж перетерпіти цей біль, і це буде дуже гарним, на мою думку, далі ресурсом. Тобто біль іде, залишається місце для чогось нового, і далі ми ж отримуємо новий досвід, який можемо вже застосувати при вирішенні якихось наступних травмуючих ситуацій, тобто це вже буде певне пом'якшення. І хочу зараз нашим глядачам запропонувати переглянути досить цікавий мультик про роботу психолога, який більше розкаже того, як ми працюємо і що вас чекає на сеансах. Прошу наших редакторів. Thank you.
І ми переглянули чудову історію про нашу діяльність, дуже схоже на те, чим ми займаємося, звісно, більш символічному та метафоричному значенні. І там добре якраз показано, що і психолог також ходить до свого психолога, і при роботі з клієнтами певні ситуації можуть в нього відізватися. І ми також дуже часто буваємо в ролі клієнтів, як і інші люди, які приходять до нас. Хочу тебе запитати, чи може психолог нашкодити людині або зробити її стан більш тяжким? Дуже актуальне питання. І хочу сказати так, відповісти. Насправді не повинен. Головне завдання психолога – це не нашкодити. І реально, якщо ми подивимося ситуацію, то так буває. На жаль, так буває. І взагалі причини цього, якщо так узагальнити, мені здається, лежать у таких співвідношеннях двох величин. Це перше – це складність проблеми, яка є у людини, у клієнта, і компетентність самого психолога, рівень його знань, да, і досвіду. І буває так, що людина, яка звертається, вона не зовсім адекватно оцінює свою проблему. І зрозуміло, що якщо чим складніша проблема, то краще більш високий рівень треба шукати психолога. А буває так, що проблема складна, а звертаються до психолога з недостатнім досвідом. І тоді, на жаль, відбуваються певні такі ретравматизації, це на нашому мові, да, професійній звучить, що так і виглядає, що звернутися до психолога стало ще гірше. І на мою думку, більшість все-таки клієнтів, що звертаються до психологів, свідомо і десь інтуїтивно, вони все-таки обирають десь того, що може їм допомогти. Uh-huh. Я так думаю, що інтуїція досить таки активно працює у багатьох. А з іншого боку, кожен спеціаліст у сфері психологічної допомоги, він повинен знати межі своєї компетенції. Це вже сфера нашої відповідальності. Тобто, якщо приходить людина, і вона, її проблема, стан її знаходиться за межами моєї, там, наприклад, компетенції, наприклад, у людини серйозні проблеми, і в мене виникло таке враження, що є якісь психічні розлади. А психічними розладами повинен займатися психіатр. Тобто це медична спеціальність, хоч вони і схожі, да, займаються з близькими проблемами. І тоді я повинен досить коректно пояснити цій людині, що їй потрібно звернутися до психіатра, хоча б для того, щоб, як то кажуть, викреслити, да, можливість такого діагнозу. І ще один є момент, справа в тому, що практична психологія – це сукупність певних напрямків. І певні напрямки ефективні в певних питаннях. Там, наприклад, комусь потрібно відкоректувати поведінку, це там когнітивно-поведінкова психологія, кому хтось вирішує внутрішні конфлікти, тому там гештальт або там психоаналітичні якісь галузі психології. Хтось, можливо, прагне до самопізнання і розвитку внутрішнього такого особистісного, тому до логотерапії Франкла, екзистенційної психотерапії. Ну і знову ж, це самі клієнти то цього не знають, а це все-таки сфера відповідальності психолога. Він повинен пояснити, що, можливо, я вам не зможу повністю допомогти. Якщо все співпадає, то такого не повинно. На рахунок компетенції спеціалістів саме психологічної і психотерапевтичної сфери зараз точиться досить багато дискусій, тому що, звісно, проблема в тому, що мало хто контролює і рівень знань психологів і психотерапевтів, і немає якихось певних вимог, окрім того, що є наявність диплому по цій спеціальності, так? І зараз є проблема того, що дуже багато спеціалістів не проходять особистої терапії з цими своїми проблемами, беруться людей так терапевтувати і потім повторна ретравматизація, вже доліковують один за одним, це ціла проблема. І одним із таких виходів вважаю саме ліцензування психологічної, психотерапевтичної діяльності, яка існує в країнах США, наприклад, або Європи, там ще додатково отримується ліцензія на заняття діяльністю. Тому що зараз я сама стикаюся з такою категорією клієнтів, які приходять і говорять, а от що зі мною буде, там, припустимо, в майбутньому. Але ж екстрасенсорика, езотерика і психологія – різні напрямки. І
з цього ми маємо те, що ні самі спеціалісти не розуміють меж своєї компетенції, ні самі клієнти не розуміють, що ж таки повинен робити психолог. Як ти відносишся до можливості того, що в Україні можливе введення ліцензування саме цієї діяльності? І чи підвищиться безпеку клієнтів при зверненні до таких спеціалістів? Хочу сказати, що насправді коло проблеми окреслено досить точно, і я також думаю ось так, як і ви. І я думаю, більшість колег також мене підтримує. Але питання, на мою думку, неоднозначне. Справа в тому, що з одного боку, мабуть, краще було б попрацювати над тим, щоб ті, хто отримують дипломи, вони отримали лише академічно-теоретичну підготовку, а серйозну підготовку практичного спрямування. Mm-hmm. Ну, можливо, щось на зразок, як в медицині. Сьогодні така медична аналогія, да, вона вже кілька разів звучала, як в медицині. Там є інтерни, mm-hmm. да, тобто люди, які вже навчаються практиці цієї роботи. І ось там, я думаю, варто було б, щоб самі психологи, психотерапевти проходили свій курс, да, в подолання власних проблем, бо інакше вони будуть неефективні в вирішенні проблем таких же самого типу своїми клієнтами, вони будуть їх перенапружувати і викликати якісь, да, внутрішні таке, ну, зриви, да, я б так сказав. І, ну, надати нашому диплому більшої ваги. Це все-таки державна атестація, розумієте? Так. Це все-таки і існує ціла система, тобто ціла вже інституція, да? Тобто вищої освіти. З іншого боку, скажімо, ліцензування, якби воно було так зорганізоване, як в тих країнах, які ви назвали, це було б дуже чудово. Біда тільки в тому, що ми не є такими країнами. Так, я от не думаю, що в нас, ну, це моє припущення, що у нас, да, на жаль, Україна одна з найбільших перших місць займає по рівню корупції, то це ліцензування може перетворитися в імітацію. Тобто ліцензія нас може не означати насправді рівня. Тобто, як так думаю, як і все інше, можна буде купити, і не факт, що наявність ліцензії – це гарантія безпеки самого клієнта. Тому, мабуть, після того, як в нас буде здолана корупція, збудована, да, сучасне таке суспільство, то тоді ліцензування насправді дуже буде добрим. Так, тобто певний ризик все одно буде існувати навіть при ліцензуванні діяльності. Ти також говорив про перенаправлення клієнтів до таких спеціалістів, якщо ти бачиш, що не твоя компетенція як психіатр, я знаю, деякі направляють до неврологів, невропатологів і так далі. Ну, я також таке роблю, навіть якщо це психологічне якесь питання, якщо це не в межах моєї компетенції, я перенаправляю до інших спеціалістів. І нещодавно почула таку фразу від певних з таких значимих людей, які також в цій сфері психології, про те, що психологи практичні викривачі зараз грішать тим, що беруть на терапію людей, яких не мають права брати. Тобто з певними якимись психічними вже розладами, просто заради того, щоб взяти гроші. Це така дуже неприємна, чесно кажучи, ситуація, тому що це підриває якби і авторитет тих психологів, які намагаються діяти все-таки в межах своєї компетенції. Я знаю, що ти також практикуєш певне перенаправлення. Як часто в тебе трапляються такі випадки? І як коректно і безпечно донести людині, щоб не травматизувати її ще більше, що вона потребує допомоги вже більш серйозного іншого спеціаліста? Ну, я хочу сказати, що насправді за досить уже довгий час практики таких людей, ну, з психічними розладами, да, тобто, ну, було не так вже багато, всього було кілька осіб. І частина з цих людей, вона вже прийшла до мене, побувавши у психіатра і маючи, ну, відповідний офіційний діагноз. Да, і вони мені відверто про це говорили. І в будь-якому випадку, якщо до мене приходить людина, я бачу, а ми проходимо завжди підготовку, да, основи психіатрії, що є підстави зробити припущення, я підкреслюю, припущення, що людини є насправді такі психічні розлади, то я проводжу коротку консультацію, в якій пояснюю, що треба звернутися для того, щоб
ну, як викреслити цю, ну, можливість діагнозу. Да? Так, угу. Як, в принципі, знову ж, лікарі беруть аналізи, кажуть, давайте ми перевіримо, чи немає у вас, да, наприклад, там звернувся з якоюсь хворобою більш легко, чи немає у вас, там, наприклад, туберкульозу. Да? Угу. Вони давно не проходили, наприклад, да, флюорографію. І намагаюся пояснити, і це насправді так, що мені потрібно підтвердження, що немає психічних розладів, тому що угу. взагалі-то право ставити психіатричний діагноз є тільки у психіатра. Да. Ми не маємо права цього робити. І якщо людина звернулася, і я бачу, що я можу з нею працювати, я тоді продовжую. Ну, а якщо ні, то тоді займаються вже люди відповідного профілю. Стосовно, коли у людини є ну, серйозні там проблеми з сном, з хвилюванням, то я також практикую перенаправлення до невропатолога, невролога, тому що психолог, психолог такого ось типу, як я, психолог гуманітарій, я не маю права виписувати ніякі ліки, і тому добре ще звернутися до такого спеціаліста. Ну, а в принципі, хочу сказати, що ще існує така сфера психічних розладів, яка між нами і психіатрами така, така наша спільна територія. Це так зона званої, так званої малої психіатрії, це неврози. І там нам було б краще, на жаль, я поки що не маю такої співпраці з якимось психіатром Кременчука або лікарем-психотерапевтом. Якби я міг би так перенаправляти, а він конкретно би міг перенаправляти до мене. Бо буває така ситуація, що до мене приходить після саме цих спеціалістів, кажуть, мені порадили психотерапію. І це було б ідеально. Ну, поки що, ну, думаю, що в майбутньому може, це можливо станеться. Все може бути. Хочу зазначити для наших глядачів, що обрання для себе психолога дуже індивідуальна річ, така ж, як і обрання для себе особистого лікаря, тому що знаю випадки, коли зверталися люди до досить відомих психологів і психотерапевтів з незначною проблемою, але допомоги як такої, якої хотілося, не отримали. Тому потрібно, звісно, враховувати, що кожна особистість унікальна, і раджу звертатися до різних психологів для того, щоб ви вже після першого сеансу зрозумієте, ваша це людина чи ні. І якщо є якісь сумніви, то, звісно, не варто продовжувати роботу. Я хочу тебе, щоб ти дав нашим глядачам певні якісь рекомендації, на що звернути увагу клієнту при виборі спеціаліста, до якого він хоче звернутися, і на що звернути увагу в першу чергу? Ну, в першу чергу, я хочу так сказати, знаєте, насправді в цій сфері працюють не лише психологи. І людей, мабуть, і не зупинить, але декого, кого здоровий глузд все-таки допоможе почути мою правду, звертатися до гадалок, тарологів, да, от, до екстрасенсів. Да, от. Це, в принципі, ну, не зовсім правильно, скажімо так. Да, бо я знаю, що практично, ну, майже 100% цих людей, вони не мають психологічної освіти. І тому там можливі, насправді, оці помилки і ризик ретравматизації, ризик якихось погіршень набагато більший. Тому, будь ласка, да, все-таки звертайтеся до тих, хто отримав ґрунтовну академічну освіту. І перше, це наявність освіти. Да? Тобто наявність освіти, наявність профільної освіти, відповідного диплому. Я думаю, що запитати – це дуже правильно. Я завжди радію, коли запитую, чи має у вас відповідна освіта. Друге – це з'ясувати спеціалізацію психолога. Тому що, знаєте, ну, можна знову ж вважати, що там лікар-терапевт, він займається всім. Але насправді він перенаправляє найчастіше до лікарів, що спеціалізуються, профільних. І ось найчастіше психолог, він спеціалізується на якихось питаннях. Ну, ось, наприклад, я з дружиною разом, ми два психолога сімейні, ми спеціалізуємося на сімейних питаннях. Це стосунки між подружжями, стосунки батьків і дітей, да, ось такий спектр. І якщо ви бачите, що профіль цей не співпадає, то варто пошукати спеціаліста відповідно. Да? В нього і досвід більший в цих питаннях, і ефективність краща. Зрозуміло, чим більше було випадків, тим більше в нього вже
навичок і знань з цього питання. І треба бути ще й обережними, знаєте, в такому моменті є ось таке твердження. Це іноді такі дуже якось, знаєте, позитивно налаштовані клієнти, да, там кажуть, осанна співає цьому терапевту, да, і каже, да, да, і він каже, там він від усього, він усе, будь-що, да, все вилікує. Знаєте, ну, немає панацеї і немає людей, які б насправді були ефективні у усіх питаннях. Тому, може, знаєте, навіть варто, ну, якось трошечки критично поставитись саме до таких відгуків. До майстерів універсалів, да, так сказати. До майстерів універсалів. Ну, а якщо, насправді, ще один такий, ще одна така ознака – це, ну, дізнайтеся у інших клієнтів, да? Тобто їх відгуки мають велике значення, бо критерії істини – це практика, і що багато людей, у яких, насправді, відбулися зміни в житті, все позитивно, то, мабуть, це свідчить про рівень кваліфікації цього психолога. Добре, ми почули зараз з глядачами рекомендації, так, саме від психолога практичного, який знає, про що говорить, і сам був на місці клієнтів також. І якщо ви відчуваєте певні труднощі в своєму житті, з якими не можете самостійно справитися, все-таки раджу звертатися саме до спеціалістів, звертаючи увагу на його освіту, на відгуки, звісно, існують професійні сайти, всі психологи більше, які компетентні, вони ведуть сторінки в своїх соцмережах, діляться з людьми своїми знаннями, вони відкриті в будь-якому випадку для діалогів, ви можете зателефонувати, запитати, вам все розкажуть і пояснять. І, звісно, наша основна задача, як практичних психологів, це повернути клієнтам відчуття комфорту і в глобальному сенсі відчуття щастя. І дякую тобі за цікаву розмову. І з вами були... Дякую за запрошення. Так, буду рада тебе. Хочу також зазначити, що Павло стане дуже частим гостем через декілька тижнів у нашій студії. Ми будемо обговорювати досить цікаві теми. І якщо у глядачів будуть побажання, я з радістю їх чекаю на своїй сторінці в Фейсбуці чи в Інстаграмі, ви можете надіслати туди свої пропозиції. І ми обговоримо питання, які вас цікавлять саме в нашій спеціалізації, так, особистісні стосунки, сімейні і так далі. І з вами були практичні психологи Тетяна Шкурапет та Павло Стегній. І побачимося з вами вже в п'ятницю на YouTube-каналі Кременчуцьких новин. До побачення! До побачення!